Дорогі радіослухачі, по традиції у п'ятницю у нас передача «Дискусійний клуб» і на прямому зв'язку із Києва Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Пане Назар, вітаю вас. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб на радіо UA Chicago. І до сьогоднішнього дискусійного клубу я запропоную, ну, очевидно, наскрізною лінією у нас, як завжди, буде питання війни, питання можливого контрнаступу. Але перша тема, з якої я хочу розпочати наше обговорення – Зеленський проти Кличка. Я б назвав її так. Зеленський в своєму професійно, я навіть не знаю, якому стилі, сказав, адресуючи ті слова Віталію Кличку, що після розслідування може бути нокаут. Ці слова пов'язані з тим, що під час ракетного удару по Києву позавчора загинула жінка, яка разом з дитиною та чоловіком прагнула потрапити в бомбосховище, але не змогла потрапити, тому що воно було зачинене. І, власне, після цього розпочалися інспекції всіх бомбосховищ, що, де і як працює. Ну і за результатами перевірки 4 людей було затримано прокуратурою, це чиновники різного рівня, включаючи працівника, власне, того медзакладу, в якому, власне, бомбосховище було закрите. І тут ця вся ситуація, трагічна загибель жінки, вона відкрила нам відразу дві проблеми. Перша проблема – це в цілому бомбосховища в Києві і в цілому по Україні, але в першу чергу в Києві. Сумарно на діяльність бомбосховищ, на їх оновлення за ці 2 роки війни, ну тобто за перший рік, так би мовити, бюджетний, і за другий рік війни, виділено 1 200 000 000 гривень. На те, щоб вони працювали, щоб там було зроблено ремонт, там належні умови, там поставка води, електрики, там тощо і так далі. Проте вони все рівно не працюють. І така ситуація, як виникла з загибелю жінки, вона насправді просто засвітила проблему, яка стала відомою, ну, фактично з перших днів війни. Велика кількість бомбосховищ по всьому Києву, вони не працюють. Причому або працюють тільки для своїх, або стабільно, переважно закриті, відкриваються тільки під час всіляких провірок і так далі. І, власне, тут ми підходимо до такого достатньо цікавого явища, тому що всього в Києві ще в радянський час, в часи холодної війни, готувалися до можливого протистояння із країнами НАТО, і тоді, власне, бомбосховищ було зроблено дуже-дуже багато. І всього в Києві нараховується 4455 сховищ. З них 1100, починаючи з 91-го року, стали сховищами приватної форми власності. І це дуже цікава ситуація, як, в принципі, те, що відповідно до закону відноситься до сфери національної безпеки, сфери захисту цивільного населення, як воно взагалі могло перейти в приватні руки. Проте ніхто, ні Володимир Зеленський, ні Віталій Кличко цих тем піднімати не може, не починає, може, але не починає. Чому? Тому що ну тут в кінці такого розслідування можна вийти на себе, на своє коло оточення, на своїх спонсорів і так далі. Тому що до приватизації таких об'єктів допускалися тільки ті, хто був своїм для київської адміністрації, для попередніх мерів, для того ж мера пана Омельченка. Власне, Віталій Кличко є похресником пана Омельченка, цей факт не надто відомий широкому загалу, проте він дійсно має місце, ну і в цілому біографія пана Віталія. Проте в протистоянні, повертаючись до протистояння Володимира Зеленського та Віталія Кличка, мої симпатії особисто все рівно будуть на стороні Віталія Кличка, тому що навіть якщо ми говоримо зараз про систему управління, керівники районів, так званих районних державних адміністрацій, призначаються Офісом Президента. 9 з 10 керівників районів в місті Києві – це «Слуги народу», це представники зеленої фракції Володимира Зеленського. Поліція, яка повинна слідкувати за виконанням цих всіх речей, прокуратура, яка має можливість відкривати кримінальні провадження, якщо щось відбувається не так, всюди розставлені люди Володимира Зеленського. І в даному випадку, знову ж таки, все рівно це в набагато більшій мірі буде його відповідальність.
Чому ж така боротьба час від часу хвилями в Зеленського проти Віталія Кличка розпочинається? Тому що Київ – це дуже потужний плацдарм, плацдарм економічний і плацдарм на вибори. Це перше. І друге, Віталій Кличко залишається потенційним кандидатом, який може при певних обставинах скласти конкуренцію навіть Володимиру Зеленському на виборах президента. Як би це дивно не звучало, але при певних політтехнологічних обставинах, ну і знову ж таки підтримка Києва, такі можливості дає. І тут вони, ну знаєте, гризуться між собою і працюють свого роду наперед. От така в мене перша новина. Власне, пропоную, якщо не буде запитань, то продовжимо обговорювати і перейдемо до теми війни. Пане Назаре, чи вважаєте, що в результаті Кличко опиниться цапом відбувайлом за те, що в Києві? Та то, в принципі, не тільки в Києві. Я впевнений, що це по всій Україні така сама проблема з бомбосховищами. І взагалі багато маю деякої інформації. До прикладу, коли ми якось хотіли зробити бомбосховище в школі, і я там говорив адміністрації, що можу привезти пісок з мішками, давайте почистимо підвали, то один із батьків, який є в партії певній, Львівській обласній, він каже, а нащо? Ви що, не розумієте, що на це виділили, і він мені назвав цифру, скільки коштів, і це не потрібно своїми силами так от пробувати щось зробити, це все має бути правильно. Є проекти, які можна у дворі школи зробити таке бомбосховище, яке в результаті потім перереконструювати на басейн дитячий. Тобто ти навіть таке обдумувалися, такі моменти, але з того всього зробили, а нічого. Пісок я привіз. Розумієте, тут ситуація набагато глибша. Тема війни дає можливість безконтрольно красти. Без проведення тендерів, без будь-якого контролю з боку громадськості, при тому, що вся влада фактично узурпована, зосереджена в одних руках, і ми всі пам'ятаємо, яке велике крадівництво відбувалося до повномасштабного вторгнення, як депутати, включаючи Арахамію, включаючи того ж президента Зеленського, казали, що видатки на армію до повномасштабного вторгнення збільшувати не треба, бо ми тоді не зможемо будувати дороги там і так далі. І ви знаєте, якщо з такого ракурсу дивитися на ситуацію, то дуже логічним постає запитання, а війна вигідна для нашої влади чи не вигідна? Адже вона ж створює максимально комфортні умови для різних фінансових махінацій, причому кошти величезні, ну, візьмемо 1 200 000 000 на бомбосховище за 2 роки виділено. Як їх засвоювали, хто засвоював, ну, це окреме питання, і знову ж таки, я думаю, що одна із перших основ для будівництва України майбутнього, це повинен бути такий стан суспільства, коли воно рахує свої гроші. Тому що, ну, ці всі скандали постійні, де в нас там десятки мільярдів, там 9 мільярдів Міноборони вивезло за кордон, і зброя не поступила до цього часу, ну, насправді там суми більше, ніж 9 мільярдів. Там колосальні збитки при закупівлі, там ще щось, тобто постійні скандали. Там Ренат Ахметов за березень на державному енергоатомі заробляє 1 мільярд гривень. Якщо це все сумарно порахувати, то масштаби нашого пограбування, вони просто якісь космічні. Ну, до прикладу, ще одна така історія, трохи приземиста, але вона може бути більш якби інформаційна, інформативна для наших радіослухачів. В те сховище, де ми з сім'єю спускались, це підвал нашого будинку, він є зовсім невеликий, ми його обладнали, і він дійсно по квадратних метрах там займає близько 15 квадратних метрів. Коли обслуговуючі компанії ЖЕКу дали вказівку зробити списки укриттів, то їм потрібно було набрати певну площу. То карта світилася, що в нас не 15 квадратних метрів, а 150. Ну, подумаєш, нулик в кінці. Він ж нічого не означає. Ну, світилася ця цифра недовго. Ми це питання вияснили, сказали, що ви що, зовсім з глузду з'їхали. В принципі, оскільки тільки тривога, і тут в нас маленький підвальчик йдуть. Натовпи людей, йдуть приїжджі, які не знають, де сховатися, де це. Вони бачать цю карту, яку в програмка видає, і їм веде от сюди. Вони йдуть і питаються, де тут укриття. Ми такі,
та ходіть, якось будемо тіснитися. І кожного разу, і пізніше ми просто їм пояснили, що от видно, помилилися, йдіть, будь ласка, там є паркінг, там він поки не світиться, але він так само є безпечний, в принципі. Ну, тобто ми розуміємо, яка є, в принципі, безпека в укриттях. Коли ракета попаде, ну тут вже перепрошую, нічого не поможе. Це суміш відповідальності центральної влади та місцевої влади. Насправді задіяні в цьому процесі всі. Якщо ми говоримо про місто Львів, то те, до якого стану його довів Андрій Іванович Садовий, ну це просто страшні насправді речі, але це не буде темою нашого сьогоднішнього ефіру. Так, пане Назаре, добре, давайте продовжуйте наступну тему, я готовий вас... Наступна тема, власне, підготовка до контрнаступу і в цілому важливі, скажімо так, військові події. Найважливішою за минулий тиждень, на мою думку, є певне таке оформлення чи формалізація європейської частини авіаційної коаліції. Туди увійшло вже 8 країн – це Великобританія, Нідерланди, Польща, Данія, Швеція, Бельгія, Португалія і Франція. Мова йде про авіаційну коаліцію, яка збирається допомагати Україні літаками та навчати наших пілотів. Навчати для того, щоб вони могли максимально швидко і максимально ефективно потім використовувати ті F-16. І це дійсно важлива новина. Чому? Тому що... В принципі, якщо не дурити самих себе, то вже давно є очевидним, що війна переходить до затяжної фази, і той же ж контрнаступ, навіть при його успішності, хто знає, чи він дасть можливість вийти нам на кордони. Власне, наступна новина в мене буде присвячена словам про контрнаступу голови Міноборони Британії Бена Уоллеса, але я тут можу принагідно згадати слова генерала Марка Міллі, командувача об'єднаних штабів армії Сполучених Штатів Америки, який казав, що війна буде затяжна і що є більш ніж 300 тисяч там московських окупантів на території України зараз, і просто банально, щоб очистити територію України від тих окупантів, ну це треба час, це треба зусилля, і це багато, багато всього і багато втрат з усіх боків. І, власне, на фоні цього, оце постачання F-16, воно в майбутньому, ну, дуже суттєво допоможе Україні як тримати позиції, так і, можливо, звільняти в подальшому ті території, які не будуть деокупованими в процесі майбутнього контрнаступу. І, власне, в продовження цієї новини я якраз хочу зачитати слова міністра оборони Британії Бена Уоллеса. Він, до речі, висловив своє бажання стати наступним генеральним секретарем НАТО. І він сказав, що не вважає, що Україна зможе приєднатися до Альянсу найближчим часом. Про це він заявив в своєму інтерв'ю для видання «Washington Post». Він вказав на існуючі розбіжності щодо шляху Києва до Альянсу, зауважив також, що НАТО, як і Європейський Союз, не мають повторювати помилки минулого, даючи надмірні обіцянки таким претендентам, як Україна. Ми повинні бути реалістами і сказати, цього не станеться у вільності, цього не станеться найближчим часом, заявив Уоллес, маючи на увазі саміт лідерів НАТО, запланований на липень. Водночас пан Уоллес дуже позитивно оцінює можливості українського контрнаступу і впевнений в тому, що він буде успішний. Ну, проте, очевидно, не став прогнозувати, чи зможе Україна вийти на кордони 91-го року чи ні. Але в тому, що українську армію чекає успіх, він, ну, абсолютно чітко і однозначно висловився в інтерв'ю виданню The Washington Post. Пане Назаре, скажіть, будь ласка, кому є вигідна затяжна війна? Бо невигідна ми знаємо кому, це українському простому народу. Розумієте, насправді це суміш переплетень, дуже хитрих переплетень багатьох геополітичних інтересів. І вже давним-давно, ще навіть з минулого літа, фактично на третій, на четвертий місяць війни, вже лунали фрази про те, що Байдену і тим, хто стоїть за спиною Байдена, потрібна така перемога України, яка б не запустила процес розвалу Московії.
І ну, це якби дійсно так, і тут логічно припустити, що з одного боку може бути Китай, який претендуватиме на частину території, з іншого боку, велика кількість республік, а наявність ядерної зброї у Московії, а як вона буде розподілена, і ще багато-багато всякого. Скажімо так, кожен геополітичний гравець вирішує свої інтереси. На превеликий жаль, Україна в цих геополітичних іграх не є суб'єктом. Ми зараз є об'єктом, ми є ресурсом, ми стали свого роду таким центром вирішення геополітичних питань, насправді, тому що дійсно баланс сил, розстановка сил в світі, вона вирішується зараз саме в питаннях Україно-Московської війни. Проте для того, щоб вийти з цих всіх перипетій успішно, нам необхідно стати самостійним суб'єктом. Для цього я особисто думаю, що нам треба опиратися на тих, з ким у нас максимально співпадають інтереси. І максимально співпадають у нас інтереси не з глобалістами, які стоять за президентом США Джо Байденом, а саме з Великою Британією, з консервативною частиною Великої Британії особливо. Ну, саме тому, до слів міністра оборони Британії Бена Уоллеса, чи прем'єр-міністра Ріші Сунака, чи колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона, треба максимально дослухатися. І от, власне, вони одні з небагатьох, хто не зацікавлений в затяжній війні, і хто... Ну, геополітично зацікавлений в максимальному посиленні Балто-Чорноморського регіону і побудові міцного партнерства з цим Балто-Чорноморським регіоном. Дуже дякую за відповідь, пане Назаре. Маєте ще тему, яку би ви хотіли обговорити? Ну, дуже важлива тема, яка йде наскрізною лінією, ну, в принципі, всі роки незалежності, насправді, але зараз вона особливо активізувалася. Це так звані судові реформи президентів, і в даному випадку це судові реформи Зеленського. Я б слово «реформа» в даному випадку замінив на «рихворма», тому що це ніякі не реформи, а це фактична узурпація влади, якщо відповідно до Конституції України повинні бути незалежні гілки влади і побудована така собі система стримувань і противаг, то кожен президент, і Янукович, і Порошенко, і Зеленський, вони фактично робили так звані судові реформи, пробуючи підминати під себе судочинство, причому порушуючи, грубо порушуючи при цьому Конституцію, чи, як приклад, можемо взяти ліквідацію Верховного суду Петра Порошенка, і там же ж фактично Петро Порошенко створив таку колізію в українському законодавстві, коли всупереч Конституції один Верховний суд було ліквідовано, інший було засновано. І ті судді, які є в ліквідованому Верховному суді, вони відсудили собі зарплату за вимушені прогули. Це насправді абсурдна ситуація, але вона має місце і вона до цього часу не розв'язана. І в свій час генпрокурор пані Венедіктова з приводу цього навіть відкрила кримінальну справу, яка, очевидно, далі не просунулась. Коли ми говоримо про президента Зеленського, то ну, він цим шляхом рухається ще більш впевнено, ніж Петро Порошенко. Те, що він зробив з Конституційним судом, який був знаходився за крок до відміни ганебних антиукраїнських законів про розпродаж землі і надр, як він фактично всупереч Конституції, всупереч основам, насправді, будь-яким правовим основам, повів себе з Конституційним судом, скасувавши там призначення того ж Тупицького, до якого можна по-різному ставитися, але ж причина дій Володимира Зеленського полягала ну, зовсім не в сфері захисту, скажімо так, українських інтересів, а в страху, що земельний закон, закон про розпродаж української землі і українських надр, буде скасовано Конституційним судом. І от зараз на фоні тих скандалів ми отримали ще більше поглиблення цієї кризи. Причому ця криза, ну, скандалів я маю на увазі, арешт голови Верховного суду пана Князєва. Всеволода Князєва затримали, і там в нього було близько 3 мільйонів доларів, там 2,7 мені здається, і це лише один хабар. І півмільйона вдома. Так, і півмільйона вдома, там потім додаткові обшуки. Ми насправді не знаємо, що в цілому в ході тих обшуків ще знаходили. В тому числі повідомляли, що було знайдено список
інших суддів Верховного суду і кому скільки, знаєте, як це в простонароді кажуть, треба було відкашляти за прийняття відповідних рішень, кому 50 тисяч доларів, кому 100 тисяч доларів там, і так далі. Тобто там така собі кругова порука. І в результаті ну, пана Князєва було взято під варту, там встановлено йому заставу, його зняли з посади. Але хто прийшов замість нього? Замість нього прийшов суддя, якщо не помиляю, перепрошую, пан Кравченко, який в свій час відпустив Олексія Пукача, генерала Пукача, генерала міліції, який стояв за викраденням Гонгадзе і Подольського і за вбивством, власне, самого Георгія Гонгадзе. І от такий суддя, який гарно прислужував спочатку Порошенку, який зробив його головою касаційного суду, тепер зараз буде гарно служити Володимиру Зеленському, чи я маю підозру не стільки Зеленському, скільки Єрмаку Татарову. Причому, якщо ми згадаємо оцей епізод, пов'язаний з тим, як в 2003 році відпустили генерала Пукача і зловили його потім лише в 2009, через 6 років, то зацікавлений у відпуску генерала Пукача був безпосередньо Леонід Кучма, і тому логічно припустити, що пан Кравченко має певні достатньо серйозні зв'язки з Віктором Пінчуком, взятим Кучми, і українським олігархом, так би мовити, який стоїть за багатьма політиками в парламенті, і, ну, в тому числі і першого прем'єр-міністра при Володимирі Зеленському, пана Гончарука, кажуть, що вибирав саме Віктор Пінчук. Ну, зараз ми маємо прем'єр-міністра Рената Ахметова. Ну, що, така шизофренія, в якій ми живемо, але повертаючись до судової реформи. Це одна із базових реформ. І я думаю, що насправді, ви знаєте, в майбутньому вихід із теперішньої ситуації буде лежати виключно в площині хірургічних методів. Тобто, насправді, ну, по суті, треба буде все ліквідовувати, перезасновувати з нуля, можливо, навіть йти шляхом досвіду Шарля де Голля Франції, де за одну ніч було звільнено всіх суддів і замінено молодими кадрами. Ну, це те, що нас в будь-якому випадку чекає, тому що ця олігархічна гідра, вона надзвичайно сильна і вона, очевидно, не те, що сама себе змінювати не буде, вона буде чинити максимально жорсткий, страшний і кровавий опір будь-яким спробам її змінити. До речі, пане Назаре, зараз Кучма перебуває на Лазурному березі, де живе в маєтку якраз зятя Пінчука, займається спортом, ну як спортом, з двома паличками ходить, але це якийсь спорт, я точно не знаю, як він там називається, коли старші люди кардіо якісь моменти робить. Пане Назаре, давайте тоді, оскільки, я так розумію, у вас вже теми завершились, тепер я вас буду щось запитувати, так? Скажіть, будь ласка, я думаю, що це буде цікавити наших радіослухачів, ви живете в Києві, то яка зараз ситуація відносно безпеки? Ми знаємо про просто кожної ночі та навіть ще й днем постійно йдуть атаки на Київ. І як ви себе там почуваєте, в принципі? І що можете сказати? Що вони хочуть знищити? Яка їхня ціль? І взагалі, тобто це є відповідь на атаки дронів? Чи якась дійсно є певна мета? Ні, ну атака дронів з України відбулася тільки одна, і то насправді не зрозуміло, звідки саме ці дрони були запущені, чи не з території самої Московії. Данілов прокоментував, що Збройні Сили до цих дронів не причетні, і Москва є саме захищене місто в Російській Федерації. Ну, те, що Данілов такий, знаєте, ветеринарний стьоп спробував зробити, ну, він за освітою ветеринар, тому я так саркастично про це говорю, хоча інколи мені його жарти насправді подобаються. Але, повертаючись до теми Києва, обстріли тривають постійно. Так вийшло, що я живу на півночі Києва, і все, що летить з Білорусі, все, що збивається, ну, нам це дуже-дуже гарно чути. Ну, що можу сказати? Ну, на жаль, роботу ППО ви не можете знімати, ви знаєте. Ну, очевидно, і це було б безглуздо, та і зрештою, ну, це ніякої ефективності в
в такій роботі чи якогось соціальної користі не було і не може бути. І добре, що тих блогерів, які займаються такими дурницями, що їх таки почали притягувати до відповідальності. Ще би притягували до відповідальності всяких арахамій, подоляків, які фотографуються в військових частинах, куди потім прилітали московські ракети. Але це інше питання. Київ, в мене таке враження, що тут стало менше людей трошки і менше машин. От конкретно в моєму Оболонському районі, принаймні в тому мікрорайоні, де я живу, дійсно їх суттєво поменшало, тому що вже навіть от мені ввечері стало набагато простіше паркуватися. Це таке візуальне спостереження, але дійсно воно має місце. Стосовно того, чому Московія так робить, вже близько кількох, 2 чи 3 тижні тому, розвідка Британії, яка, на мою думку, подає одні з найкращих аналітичних військових матеріалів, вони повідомляли, що саме ракети і ракетні удари Москва хоче використовувати для того, щоб максимально протидіяти українському контрнаступу. Фактично зараз їхня тактика, їхня достатньо порівняно висока масованість, якщо порівнювати з тим, що було там січень, лютий, березень, там чи кінець минулого року, то дійсно концентрація дуже висока. Вони шукають слабкі місця. Вони шукають слабкі місця, і на щастя, зараз, коли ми говоримо про Київ, вони їх не знаходять. Київ максимально захищений. Це в принципі зрозуміло. Столицю будуть захищати, тому що тут всі центральні об'єкти, тобто і адміністрація президента, і Генштаб, і Міністерство оборони, там і так далі. Проте іншим містам пощастило набагато менше, і на превеликий жаль, я думаю, що чим ближче ми будемо до контрнаступу, чи чим активніше контрнаступ буде просуватися, тому що, в принципі, в певних сенсах можна говорити, що контрнаступ вже розпочався насправді, тим більше зростатиме активність Московії і їхня така терористична діяльність проти цивільного населення. Пане Назар, наступна моя тема. Як ви ставитесь до діянь російського добровольчого корпусу? І в якому воєнторзі вони купили гради? Ну, я думаю, що вони їх десь просто знайшли, мабуть, викопали з-під землі. Ну, як подібно до того, як зелені чоловічки в Криму все десь знаходили в нас, якщо добре пошукати, то багато чого можна знайти. А проте, коли ми говоримо про цей російський добровольчий корпус, то все-таки це структура, про яку поки інформації дуже мало і до кінця не зрозуміло, як вона організована, хто за нею стоїть. Тобто в мене немає готових відповідей, а просто переказувати те, що є в засобах масової інформації, м'яко кажучи, неефективно і не потрібно, на мою думку. Дякую, пане Назаре. Тоді ми швиденько перейдемо, наш час уже обмаль, перейдемо до наступної такої інформації. Я її ще офіційно не бачив, але є така соцмережа TikTok, де багато що говорять. Не знаю, наскільки це правда, але якщо говорять, значить є якась доля, хоч правда, що відбувається в Білорусі. Старший син Лукашенка, Володимир, здається, його звати, так, на президентському літаку полетів в Пекін, терміново вилетів в Пекін. І в той же час директор ФСБ Бортніков, там два були борти, прибули в Білорусію. Чи це може означати, що йде пошук нового диктатора чи нового президента Білорусі, і вже, напевне, годинник дотікує останні хвилини тому самопроголошеному? В будь-якому випадку є ймовірність, звичайно, що Лукашенко піде, чи що Лукашенка підуть. Він готував все, щоб дійсно йому на заміну прийшов його син. У нього там є пул, так би мовити, відданих йому генералів. Проте давним-давно він, окрім відданих йому генералів, після тих протестів, які були спровоковані проти нього, він вже категорично обставлений ФСБшниками, і він фактично зайшов в поле Кремля, з якого вирватися не міг ще задовго, насправді, до повномасштабного вторгнення в Україну. І, відповідно, зараз, за умови, якщо б Лукашенко-старший зник, чи його би зникли, неважливо, важливий сам факт,
то постає питання, що далі буде з Білоруссю. З одного боку, такий вакуум влади, він створює максимально оптимальні умови для Кремля, для того, щоб грубо і дуже чітко білорусів до себе приєднати. З іншого боку, якщо ми візьмемо того ж самого Сі Цзіньпіна, ну і в цілому китайські геополітичні інтереси, то вони, ведучи таку певну дружбу з Путіним, вони насправді в першу чергу захищають свої інтереси. І їм не потрібна, очевидно, сильна Росія. І вони готові будуть підтримати в Білорусі ну, того, хто, власне, Китаю пообіцяє максимально багато. І, можливо, саме, якщо ця інформація, яку ви озвучили, відповідає дійсності, то, можливо, син Лукашенка прагне заручитися підтримкою, власне, китайської компартії. Причому ця підтримка, насправді, носить дуже-дуже серйозний характер. Якщо ми візьмемо, до прикладу, теперішню російську, прости господи, політичну еліту, вона ж така сама російська, так само, як в Україні, українська, але це інше питання, то Китай робить ставку в Росії на Медведєва. Не на Шойгу, не на Герасимова, не на Суровікіна, а в першу чергу на Медведєва. І ну, це достатньо цікаво з точки зору, там, скажімо так, того, як це в середньостроковій перспективі будуть розгортатися події на Московії. Будемо завершувати. І остання рубрика «95 відпочиває». Ми знаємо, що вчора був Всесвітній день захисту дітей. На жаль, він для України закінчився трагедією. І от вчора в місті Комсомолка на Амурі дітям безплатно роздавали морозиво. Комсомолка на Амурі, я думаю, всі догадалися, що за Полєбліком. Ну і знаєте, чим то закінчилось? Бійкою дітей і стиснювою, є дуже багато кадрів. Ну, не вміють вони, вибачте, якось приймати безкоштовну їжу чи щось таке, згадаємо ті лопати, і кожного разу, як закінчуються ті їхні святкування. Я, до прикладу, хочу сказати, що от, оскільки я з Львова, так, то в нас дуже регулярно, я графіків не знаю, але неважливо, в парках, на якихось таких зонах, майданчиках годують тих, хто потребує їжі. То я не буду говорити, що це тільки безхатьки, це і люди є просто якісь нижчого рівня захисту. І тому і годують. Тобто ці люди, вони стають в чергу, щоб отримати свою порцію їжі. Вони не сваряться, ніколи немає ні бійків, нічого. А коли вони між собою розмовляють, то я чув розмову, коли один говорить, каже, я забув, що це слово означає. Тож я витягнув свій тлумачний словник і прочитав про це слово. Тобто ніхто явно не говорить про... Ментальність. Різва між нами і самоназваними родичами. І дуже-дуже прикро, що в нас значна частина інтелігенції, яка дійшла до старшого віку, змушені виживати на пенсію розміром там 60-70 доларів на місяць. Це дуже прикро, і це та ганебна ситуація, яку ми з вами насправді повинні будемо виправити. Будемо виправляти. Дякую. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення. Дякую.